«Ми повернемось», – переконували бійці сотні «Волинська Січ», коли їхали у Київ на Майдан. А серця рідних прорізали тривожні думки. Там стріляють, поливають із водометів, знищують їдючим газом, б'ють палицями. Там чатує смерть. Та попри це козацька кров закипала у жилах і вела активістів 35-ї сотні самооборони «Волинська Січ» долати несправедливість, відстоювати гідність і волю. У протистояннях із спецзагонами ця сотня понесла чи не найбільші втрати серед самооборони Майдану. Побратими Волинської Січі постійно були у жерлі протистоянь. У результаті 11 людей травмували, а 6 безжально знищили. Усі хлопці були молодими, відчували долю України у собі та хотіли змін. 35-та. Такий порядковий номер отримала Волинська Січ у самообороні Майдану. Першими до лав сотні увійшли люди, які були у Києві від початку революційних подій. Волинянин Сергій Мерчук, родом із села Холоневичі Ківерцівського району, мав псевдо «Звіробій». На барикадах він та побратими з Волинської Січі пліч-опліч відстоювали інтереси простих людей. Нашу сотню сформував Данильчук Павло, щоб обороняти, щоб нести, бути представниками такими, якби від Волині, що Волинь не є байдужою, наша етнічна Волинь, щоб стояти тут за Україну, за народ. Отак і було. Під час сутичок на Грушевського 19-22 січня почала формуватися сотня «Волинська Січ». У подальшому вона об'єднала активістів із Волинської, Рівненської та Тернопільської областей, території, які колись охоплювала Волинь. Ми почали гуртуватися неформально з колегами, які вже десь були задіяні в самообороні. Спочатку у нас формувався там цілий рій хлопців-вихідців з Волині, з нашими друзями, з колегами, які були в 15-й сотні самооборони. Там багато було пластунів, моїх друзів з усієї України, і ми перший час діяли там. Тобто ми брали участь в початку подій на Грушевського. Ми стикнулися власне з першими рядами солдатів внутрішніх військ. Після чого ми хотіли мирно пройти, вони все ж таки нам перешкодили, не пояснивши, чому причина. І після того розпочалися перші сутички. Тобто спочатку ми просто без ніяких ударів витягували солдатів строкової служби, які, як завжди, їх ставили в перші лави. А потім вже, власне, пішли сутички, пішли світлошумові гранати, пішов газ. Ну і пішли перші сутички з Беркутом. Коли ми прийшли на Майдан після десь 4-5 годин безперервного бою, щоб випити чаю з хлопцями, і ми побачили, що нас називають провокаторами зі сцени. І нам було дуже прикро це бачити на той час, і ми з нерозумінням повним ставились до того всього. На другий день вже нас називали героями. Тобто, мабуть, після якоїсь серйозної наради, де була озвучена позиція і самооборони, і правого сектору, і автомайдан для тих лідерів опозиції, так званої. Тому що того вечора нас називали провокаторами, називали, що ці всі події не потрібні, вони є дискредитуючими і тому подібне. А вже на другий день нас називали героями. Та хай як їх називали, а хлопці, які вже в наступні дні через соціальні мережі закликали ставати у лави Волинської Січі, чітко знали, задля чого борються на барикадах. В той час ми розуміли, що виступати немає куди. Що тут є ми, тут є Україна, за нами, за нашими спинами є Україна. Ми є вільні люди, ми організувалися тут для захисту простих майданців, наших побратимів, жінок, дівчат, старших людей, які тут були на цьому Майдані, від силовиків, які все ж таки в більшості випадків виконували ту функцію, скажімо, побиття, розгону. На жаль, що з тої сторони багато нас не розуміло, тому що тим силовикам промивали мізки, говорили про те, що тут за гроші люди стоять, не за ідею, що це якісь там фашисти, бандерівці, тому подібне. І коли вони розуміли справді, багато з них, коли там щитами з нами йшли, там сінка на сінку, багато з них
так само там ухилялося від виконання своїх обов'язків, намагалося якось так не на повну силу, скажімо, нас виштовхувати, намагалися якось, ну, ми так просили його, ну не бийте ж тою палицею, або зумліть, ми там просили хлопців. Деякі хлопці справді йшли на це. Вогонь запеклих не пече. Звитяжність хлопців, які згуртувалися у Волинську Січ, спонукала захищати Майдан і протистояти загонам спецпризначенців. У різні періоди сотня нараховувала від 30 до 100 активістів. Наша сотня і мала таку типу приставку, як штурмова 35-та сотня Волинська Січ. Виконувала саме функцію не охорони барикад, от пізніше були сотні, які були закріплені за барикадами. Наша сама сотня от виконувала такі функції, саме от коли потрібно було йти десь в атаку, коли потрібно було виловлювати якихось диверсантів, тітушок, то ми виконували саме такі функції. І, зокрема, тому, от, можливо, і багато втрат не понесли. Вісімнадцятого лютого сотня волинян брала участь у акції «Мирна хода». Люди пішли до Верховної Ради вимагати від депутатів повернення Конституції України у редакції 2004 року. Сергій Марчук у той день вчергове приїхав у Київ. Зранку прокинувся тоді вівторок і зараз пригадую, мене вже тоді просило, що хлопці кажуть, що йдуть Маринський на мирний мітинг, але я вже знав тоді, що по-любому, що там щось не то буде, бо щось занадто це все підозріло. Я виїхав, вже в 12-й годині я був тут, і вже тоді на Інститутській вище Національного банку вже тоді були сутички, і вже десь біля 2-ї години вже тоді було дійсно палко, гаряче, то що і били міліцію, і вони по нас вже тоді стріляли, тоді ще першу дістав резинову, забрав тоді першу дубінку в них і повернувся до хлопців. Вже тоді хлопці з Мар'їнського парку прийшли травмовані. Коли повернулися якраз в український дім, буквально зразу нам сказали, десь хвилин через 10-15, що на нас наступає Беркут з усіх сторін. З Грушевського, з Інститутської, звідти. І, типу, треба відступати. Бійці Волинської Січі ринулися допомагати активістам на барикадах біля будинку профспілок. Сотня повинна була не пустити Беркут у цю браму. Ми на цій барикаді їх зупинили, вони війшли в прохід. Тут їх почупли трохи. Оті поранені, що ми казали, то вони лежали отам, їх позабивали, тут. Ну, четверо їх було тільки туди далі. То ми їх пішли забрали там з одним лікарем. Але все одно ми йшли, ну, типу, в медичній формі, вже в нас цілилися. Вони казали, ну нема нічого, типу, не стріляйте. Вже тоді перестали цілитися в нас. Сотня будь остання, яка відходила з другої барикади, бо нас зажали в дворик внутрішній проспілок, і ми там з боєм відійшли через дворик до Ляцьких воріт і знову з'єднали з Майданом. Ну, після того, певно, була так, ну, був, в принципі, вибір, чи виходить людей з Майдану, чи лишиться воювати. Ми всі вирішили, ну, лишилися, що будемо до кінця, бо дуже багато цивільних людей. Саме найбільша була загроза, це ми боялися, що вони прорвуть оборону Майдану. Це просто ми, ну, не могли уявити, що це, тому що дивимося там жінки, куча, ну, людей всіх. Що б там сталося після того, я навіть не уявляю. Але вони не перекривали виходи на Софіївську, туди до Золотих воріт, то вони розраховували, що Майдан просто розійдеться, але люди підходили, підходили. Біля 12-ї години був дуже остання велика спроба взяти Майдан штурмом Беркуту. І просто розумієте, я дуже багато там співав про героїзм, читав, ну і нарешті побачив, що таке масовий героїзм там наших простих оцих хлопців самооборони, як йшла така пряма рукопашний бій,
Тобто тут це ми зустрічалися біля пам'ятника Кіщеки Хорив. Цуберку тудою проляв водометом, проляв коридор і бульдозером пробив тут дорогу. І за цим пам'ятничком Кіщеки Хорив, коло нього було десь близько, за ним ховалося близько десь 20 людей. І коли ми ще стояли ще там і спереді, то вони туди кинули бомбу, оцю вогневу, тільки в багато раз сильнішу, і цього пам'ятника за вогнем навіть видно не було. І коли почали вибігати звідти горящі люди, це був такий, в принципі, шок. І в той момент, коли вони почали вибігати, в той момент вони вриваються в Майдан, ми там трохи дрогнули і почали відступати. І коли вже відчули, вони з палками вперед, почали витісняти нас. І коли ми вже відчули, це я говорю про всі сотні, які там були, про всіх учасників, не тільки сотні, всіх, хто там, хто був справді воював, коли відчули за спиною вже на ногах, що ми на сходах і що ми вже на Хрещатику стоїмо на асфальті, і тоді такий відбувся взрив, і хлопці просто пішли в контрнаступ, і дуже героїчно, тобто на стикі фанатично витіснули з такими вели, це був такий напор. І молоді хлопці, які ніколи, в принципі, навіть не думали, що з ними таке може статися, все-таки і спихаємо їх назад, звідки вони вийшли в той прохід, і захлопуємо. Після того такого серйозного штурму вже до ранку не було. Протистояння супроводжувала смертельна загроза. Побратими Волинської Січі отримали травми. Це наш друг Сашко Капінос, який загинув там біля профспілок. От гляньте на цю саму фотографію, от який він там є, такий світлий у вишиванці, от в цій вишиванці він і загинув, до речі. Наскільки він такий, от як є на фото, такий він і був в житті. Просто безвідмовна, прекрасна людина, як він співав. Я пригадую, як ми перший раз на ПК сиділи, то години дві на гітарі. Безперервно і всі пісні, які тільки можна, все співали і як могли з ним. Дуже хороша людина була, дуже. Я дізнався про смерть на барикаді біля профспілок нашого родового друга Кременя з Кременецького району, село Дунаїв, Капіноса Сашка. Дуже світлої душі чоловік, тобто він був якраз повернувся з ротації, його не було певний період часу. І він був з самого початку в нашій сотні. Після того я взнаю інформацію, що він повернувся. Я ще з ним зустрівся. Коли їхав до Луцька, я ще з ним попрощався, з ним поспілкувався. Він приїхав своєю нареченою, ще познайомив мене своєю нареченою. І я не знав, що я. За незламний дух Олександра Капіноса називали Кременем. Коротке життя хлопця, якому не виповнилося й 30 років, палало, наче свічка, за Україну. Він очолював організації патріотичного спрямування. Голодував, щоб не прийняли мовного закону Ківалова-Колісніченка. Жив у селі Дунаїв Тернопільської області, працював на землі і ніколи не був байдужим до завтрашнього дня своєї батьківщини. До кінця не з'ясовано, що там було, тому що там, чи це була граната, чи це був. Каже, що ніби був можливий і постріл після того, коли я його застрелив. Після того, коли він отримав поранення, його добивав. Наскільки я знаю, за нього життя боролися. Була проведена навіть операція, і були сподівання, що він виживе. На жаль, він відійшов в той кращий світ. Дев'ятнадцятого лютого Волинська Січ втратила ще одного побратима. Іван Городнюк помер від пневмонії. Хворим повернувся у рідне село Березне Рівненської області після того, як його у Києві облили водою. Дуже сильний мороз. І він фактично поїхав додому, він був мокрий дуже сильно на Майдані. Тоді ніхто ж не думав про те, хто мокрий, що треба передягнутися. Він виконував певні функції, обов'язки.
Передягнувся дуже пізно, наскільки я розумію. Зразу ж отримав запалення легень, наскільки я розумію. І температура плюс 40, він поїхав додому і вже помер вдома. Життя 29-річного сина згасло на очах у матері. Іван Городнюк багато про що мріяв, але найбільше уболівав за Україну. Він так само займався танцями, я знаю, він був музичний гурток. Це раз він займався з дітьми брейкденсом, здається, і друге він займався військово-історичною реконструкцією. Ну, там вони з хлопцями з Березного всі займалися, там була ціла така група приїхала на чолі з Володією Пастушком. Це їхнє було хобі. Вони відновлювали могили УПА на Березнищині, займалися пошуковою роботою, а також займалися військово-історичною реконструкцією Української повстанської армії. Він у нас виконував функцію інтенданта, тобто відповідав за майно все повністю. Ну, все, що в нас зберігалося, він все знав, все видавав хлопцям. Там бронежилети під розписку, каски, там, біти. Тобто він все знав. Спальники, ковдри. Тобто все, що нам допомагали люди, тобто в нього все було. Ну, воно все втратилось там в українському домі, тобто після захоплення 18-го числа Беркверку, там воно все втратилось. Тут тривалий час знаходився штаб сотні «Волинська Січ». Багато активістів зустрілися на Майдані уперше, але жили дуже дружно. Тут була ось кухня в нас така своєрідна зроблена. Було багато харчів, волиняни нас добре забезпечували, небайдужі і березнівчани. Тут у нас такий невеличкий інформцентр був, ноутбук стояв. Тут також склад, такі невеличкі медикаменти і харчі. А там вздовж ми всі спали. Тут зберігалися в нас щити, бронежилети, там теж такі всякого інвентарю. А вздовж тут скрізь спали, жартували. Дев'ятнадцятого лютого сотня чергувала на барикадах. Переселялася із понищеного штабу в українському домі у приміщення Міністерства аграрної політики. Олександр Гуч, який був сотником після від'їзду Павла Данильчука у Луцьк, зазначає, що хлопці прибували у сотню усю ніч, тож на ранок було 25 бійців. Ранок почався з того, що ми прокинулися і жартома, почали з хлопцями розмовляти, що ось сьогодні день жалоби Януковича, сьогодні відпочиваємо, слава Богу, що буде все добре. І тут та виходимо і бачимо, що мінти кинули коктейлі у цю музичну філармонію, чи як це. І люди щось почали кричати, і факто бачу, що вже бігають біля арки. І ми почали бігти вже теж, давай, Андрію, але біжимо один одному, без фанатизму, не біжимо далі. Одразу ж, як почалася стрілянина, 35-та Волинська сотня вийшла на Майдан. Ішли шеренгою, щоб не загубитись. На Майдані хаос, люди бігали хто куди. Зі сцени ведучий закликав сотні до шокування під сценою. Чекали наказів, як діяти далі. Часу на це не було, оскільки на Інститутській стріляли, і хлопці від Жовтневого закликали до підтримки. Ми розбились по декілька чоловік і підсовувались до барикад. На моїх очах вбивали людей навколо нас. Та страху не було. Була дурість і відчуття обов'язку продовжувати йти вперед, маючи на собі лише засоби безпеки, бронежилет другої категорії, каску і щит. А зі зброї лише палицю металеву. Поняли, що вже стріляють зброєю, зброєю вогнепальною. Почали кричати, щоб не йшли туди. Але такий шум і гам був, що ми просто один одного не чули. Коли заглушали звуки пострілів і крики людей, патріоти чули лише голос свого серця і йшли уперед. Смертоносна куля на Інститутській влучила у груди Василеві Мойсеєві з Луцька. Тут стояв я, і тут стояв Василь, і ще там далі один був. Ну і виходить, вони всі попадали, а я ось як десь приблизно так як стояв, і запитую хлопці, чого тут було. Йдемо далі. Але в нього тут десь кров почала тікти. Я вже поняв, щось не те, підліз під ту ось бордюру, а там за той стовп. Я вже тоді поліз по сходах нижче, звідси сюди, забрав Василя, потягнув донизу. Там вже за бордюрю закинув на себе його і пішов донизу. Він не зрозумів, що сталося. Він просто
Ну, я на нього дивлюся, він просто так, наче посмішка, здивований дуже вигляд обличчя. І все. Почав, сказав декілька слів, прохрипів, і вже після того нічого. Василь Мойсей приїхав у Київ 18 лютого. 21-річний студент із Луцька щиро хотів кращого майбутнього. За життя хлопця 4 години боролися лікарі Київської лікарні номер 17, але його серце зупинилося. Сергій Марчук, який з допомогою інших активістів виніс Василя до швидкої, знову повернувся під кулі до Жовтневого палацу. Стріляли вони якраз звідси ось, от десь з того такого проходу, що там далі. Вже потім, як я Василя відніс, то вже тут скрізь люди так лежали. Вже там, ну, тих, що не чіпали, вже мертві були, то вже, ну, вони просто лежали. Але самі всі ті пулі, я так зрозумів, що, ну, паралельно йшли з тими, що у хлопців, всі попали сюди, в цю акацію. Гляньте, тут дві, три, чотири, ось, вниз. Ну, я відверто кажу, я дістав кулю звідти, це 5.45, здається, куля була. Ну, бо, от, якщо глянути звідси, все ось, всі кулі, бачите, як. Я якось, він стріляв ось з цієї сторони, і все так попало, а це дерево мене, коротше, врятувало. Багатьох волинських січовиків на барикадах Інститутської 20 лютого поранили. Коли Сашко Гуч відтягував побратима, снайпер поцілив йому у ноги. Куля пробила стегнову кістку лівої ноги і застрягла у правій. Про це хлопцеві сказали уже під час лікування в Ізраїлі. Навколо нас усі вже лежали. Хто мертвий, хто поранений звивався у конвульсіях. Стало ясно, що це була спланована операція – відтягнути людей на себе, щоб без проблем повбивати. На живця, так би мовити. Питають люди, які не знають, що тут відбувалося, які не відчували цього все, і питають, чого ви йшли вперед, коли на вас стріляли. То це просто люди, які, ну, навіть цього зрозуміти не можуть. Все було закладено так, хто участвував в тому денному бігах, хто був на Грушевського, тобто всі знають, що для відступу треба територія. Всі знають, для того, щоб територія треба до того, щоб люди могли прийняти, ну, щоб люди приїхали на Майдан. Якби тоді ще була одна атака, я не впевнений навіть, що, як вона б закінчилася. У ті моменти Олександр Гуч розумів, що будь-яка мить може бути останньою. Думав подзвонити матері, щоб попрощатися, та знав, що вона з розуму зійде. Не дзвонив. Радів, що коліно ціле. Почав відсовуватися в напрямку Жовтневого палацу. На щастя, якийсь дядечко підняв мене і поніс, при тому, що стріляли й далі. Ще два хлопці допомогли йому. Взяли мене за ноги і понесли в Жовтневий палац. Та мені надали першу допомогу, перетисли ногу жгутом. Я догадався, що треба набрати до Пегаса, до Сашка Гуча. Я подзвонив, він казав, зараз мене будуть Жовтневого виносити, я теж поранений. Я забрав Сашка Гуча і ми понесли його. У нього була травма вище коліна. Ми його знесли донизу, рана була дуже жахлива. Я боявся, що там, ну, лікарі потім сказали, що там до артерії, яка йде біля ніг, цих, там міліметри лишалися. І якби її була перебита, то він не просто не доїхав, сплив би кров'ю і все. Але доїхали, все. По дорозі була загроза, що за нами їхав якийсь підозрілий автобус з вибитими вікнами, а звідти там сиділи хлопці з зброєю, то що я побачив. Я почав скидати себе одяг весь. Медсестра, вона забрала це все, мене поховала. І повитирала мене трохи, і я побіг Сашком туди. І ми почали працю робити, мене туди не пускали. Сергій навіть прізвище не знає, знає тільки, що псевдо Звіробій. От він привіз свого друга, значить, він вроді невеликий такий, знаєте, 2 метри з лишнім він не має, як деякі лідери наші, але він от там от якраз біля, на тій вулиці Інституції він був. Я бачив його бронежилет, я бачив його папери, я бачив його сльози,
бо йому позвонили, сказали, що трьох друзів його вбили. Тут через 4 дня після я знайшов свого щита, якого загубив там далі. Це Сашко. Псевдовандал. Куля пройшла через все тіло, і смерть була моментальною. В нього просто, каже, із очей, із рота, із вух пішла кров. І його просто хлопці потягнули, тут ще був слід. Тут хлопці три рази наступали і відступали, але вже знали, що тоді вже стріляють вогнепальною зброєю, і все одно своїми щитами і палками ходили, щоб погнати цю сволоту. Ми зрозуміли, що треба відходити, бо нас почали як спину стріляти. Ми ж дивилися туди, вверх на барикаду. Почали стріляти з ворот України. Ми там під час відходу, ну як перебігали, залягли. То є там двоє хлопців з Березної, Сашко Хропаченко і з Рівного, наш там бойовий побратим. Ми так втроє лежали і, розумієте, так, ну, снайперська куля, ну, зразу, ну, ми настільки там давлені в голову. Стрільнули, ну, що ми навіть думали, що його голову поранили. Я просто через все тіло вздовж пройшла куля. Так не стало сина і брата. Олександр Храпаченко був молодим режисером із Рівного. Він захоплювався альпінізмом, підкорював гірські вершини. На Майдан у Київ його привела мрія жити у могутній Україні і бажання здолати спрут корупції, що розрісся у системі влади. Храпаченко – це взагалі теж унікальний був хлопець, унікальна людина. Він приїхав самостійно в сотню, знавши інформацію через соціальні мережі. Перетелефонувавши, він приїхав, сам знайшов, де ми розташовуємося. Ми тоді знаходилися в агрополітиці, сам прийшов, знайшовся. Людина, яка була ніколи не стикалася з політикою, яка не була в ніяких там політичних організаціях. Але наскільки він розумів, що саме його тут зараз місце і нагальна потреба, і його вміння і навички, можливо, йому знадобляться. Він у нас був таким сотенним піротехніком, тобто всякі дими, пітарди, це він нас робив, коктейлі Молотова. Тобто він фактично за цей напрямок нас відповідав, тому що він займався туризмом дуже активно. І вони з такими речами інколи там займалися, скажімо, були на... він розбирався в тих всіх навичках. Він постійно має, бо він навіть захворів, я його просив, поїдь додому в Рівне, полікуйся. А він каже, а вдруг буде зараз, не дай Боже, розгін, а мене не буде. І я не зможу допомогти своїм друзям. Сотня втрачала людей один за одним. Волинянину, 23-річному Сергію Байдовському, куля влучила у груди. Патріот кілька разів приїздив на Майдан, а востаннє прибув зранку, в день смерті. Під час формування Волинської Січі я зустрівся з таким хлопцем з Волині, це був Сергій Байдовський. До нього ми зверталися, друг Байда. Він для мене був таким веселим, життєрадісним хлопцем, у якого була світла мета, як і у всіх, власне, хлопців з Волинської Січі, жити у якісно новій Україні, українській Україні. На першій барикаді вулиці Інститутської поліг також Едуард Гриневич. Ще один побратим Волинської Січі. Хлопець записався у сотню 17 лютого. І був на Майдані у найкровопролитніші дні боротьби. Він єдиний приїхав із села Деревок Любешівського району Волинської області. Рідним Едуард говорив: «Якщо я за щось берусь, то обов'язково доводжу справу до кінця». Едуарда убили у 28 років. Із Волинської Січі у Небесній Сотні утворився цілий рій – шестеро людей. У найгероїчніших патріотів, у їхній незламний дух, цілилися снайпери. Та хіба можна влучити і вбити те, у що вірить
любить людина. Герої Небесної Сотні віддали своє життя за рідну землю, за вільне майбутнє свого народу. Я горжуся часом, проведеним пліч-опліч з ними. Дуже шкода, що так трапилось. Та тепер наші шість ангелів під надійним крилом Бога. Майдан усьому світу показав, що таке єдність, і що український дух незламний. Бо як ще пояснити те, що сотні неозброєних українців пішли під кулі без зброї? Чи могло б бути інакше? Чи могли люди відступити? Чи можна було якось зупинити активістів Євромайдану і контролювати ситуацію? Сотенний Волинської Січі Олександр Гуч у електронній переписці відповів так. Сумніваюсь. Це ж не регулярна армія, а люди, які вийшли проти системи. Сотника Олександра Гуча та інших поранених сотні після подій 20 лютого чекало кількамісячне лікування і реабілітація. Володимир Пастушок з Волинської Січі пішов захищати кордони України на Сході у складі Національної гвардії. Кожен, хто був на лініях фронту Майдану у Києві, переоцінив своє життя. Люди, вважайте, що наші жертви були недаремними, що ми тут місяцями стояли не просто так. Змініть собі щось, змініть ту вашу буденне рутинне таке життя на щось краще. Там, якщо ви йдете з роботи, допоможіть, якщо маєте час своїм близьким. Кажіть, що любите більше всього, бо я тільки зрозумів, що живий і можу говорити десь на другий день, коли поговорив з братами. Євромайдан довів, що Україна має вірних синів і дочок, свідомих патріотів, людей, які цінують свій рід і батьківщину, які готові віддавати за Україну усе, навіть життя. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід. З заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.